Гердан – це не просто прикраса, це давній оберіг, у якому вкладені символи й коди нашої культури. У цьому відео я покажу, як створити цю особливу прикрасу, поділюся власними секретами роботи, розповім про інструменти, що допомагають швидше і зручніше плести. Разом ми вдихнемо життя в давній український узор, який відродиться у сучасному гердані. В основу схеми гердана я заклала елементи з вишиванки, представленої у книзі «Нетлінні». Це робота 1930-40-х років зі Львівщини, з колекції Уляни Явної. Як ви могли помітити, у вишиванці тризуб не зашитий. Є велика ймовірність, що його навмисно випороли. Адже в часи репресій за українську символіку, зокрема й за тризуб, людей відправляли на заслання. Основний елемент кулона – тризуб – я виплела чорним бісером. Над ним розташована князівська корона. Геометричні елементи – це мотиви з орнаменту, який прикрашав горловину сорочки. Стрічки з квітами я трішки адаптувала, щоб вони гармонійно поєднувалися в цілісний узор гердана. Оскільки концепція цього виробу нетлінні, тобто довговічність, я підібрала бісер, стійкий до стирання та вигорання. Для спонсорів я підготувала схему гердана у форматі PDF. Вона кольорова, з буквенними позначеннями, вказаною кількістю бісеру та номерами відтінків. Посилання на файл я залишила в дописах. Зверніть увагу, схема одного бокового рядка гердана розміщена на окремих листках, тож його потрібно акуратно приклеїти. А для всіх глядачів каналу схему я покажу прямо на екрані у цьому відео. Довжина гердана 60 см. Цього цілком вистачає, щоб він виглядав розкішно і водночас залишався зручним у носінні. Центральний кулон 7,5 см у ширину надає прикрасі виразності та гармонійності. Вага 117 грамів робить виріб відчутним і додає йому шляхетної солідності. Щоб робота з бісером приносила справжню насолоду, варто подбати про комфортне робоче місце. Станок бажано обрати з великою робочою площею та гарно зашліфованими краями, щоб нитка не чіплялася. Для ткацтва я завжди користуюся магнітною підставкою для схем. Це зручно. Підсунула лінійку на рівень потрібного рядка, і робота йде швидко та майже без помилок. Незамінна річ – гребінець із частими зубцями для закладання ниток у станок. Також я використовую затискачі зі станка для шнурів. Вони з м'якими пружинами та округлою формою, завдяки чому полотно з бісеру добре тримається на шпильках верстата. Якщо ж таких немає, можна замінити їх канцелярськими біндерами. Вони жорсткіші, тож обов'язково підкладіть під бісер махровий рушничок, щоб не пошкодити плетіння. Ще один хороший помічник у роботі – органайзер для бісеру. Коли робоча нитка стає короткою, незручно тягнути голку далеко до килимка на столі, а от коли органайзер поруч, набирати бісер набагато легше й швидше. Підготуйте для цієї роботи арсенал голок – короткі, довгі та дуже тонкі. І, звісно, роздвоєна голка – вона потрібна для набору та фіксації низок. Щоб плетіння виглядало охайно і справді тішило око, бісер обов'язково потрібно калібрувати, тобто відбирати рівні бісеринки однакового діаметру, ширини зі стандартним отвором. А який бісер нам не підійде? Це тонкі чи занадто товсті бісеринки, криві, з маленьким отвором або з відтінком, який вибивається із загальної гами. Ну і, звісно, неправильної форми. Їх одразу видно. І головне правило – такий бісер не відкладаємо на потім, а одразу відсортовуємо вбік, щоб він не заважав під час роботи. Для гердана потрібно чимало нитки, тож маленької кутушки може просто не вистачити, тому я беру велику бобіну з довгою намоткою 4,5 тисячі метрів.
Це поліарт – надміцна поліестерова нитка. Вона має високий опір до розриву та зносостійка. Для плетіння герданів я використовую номер 60. Він оптимальний. Виріб виходить міцний і водночас добре тримає форму. Якщо взяти тоншу нитку, гердан буде занадто м'яким, а грубша нитка проглядатиме між бісером і ускладнить роботу. Починаємо плетіння з лівої боковини гердана та рухаємося вниз за схемою. Далі повертаємося до місця звуження і виконуємо поясок. Потім плетемо розширення та праву боковину. Завершуємо роботу, з'єднуючи деталі в кулон. За схемою бокова частина гердана має 23 бісеринки, а це означає, що ниток основи нам потрібно на одну більше – 24. Кожна нитка по 180 см. Відміряю і відрізаю першу нитку. Маленька порада. Покладіть бобіну на стіл і тягніть нитку вгору. Ниточка легко зіслизне і не плутається. Тепер усі наступні нитки міряю вже по першій. Далі розрізаємо нитки на згинах з обох боків. Складаю підготовлені нитки навпіл. Це середина майбутнього гердана. У цьому місці ставлю мітку водорозчинним маркером. Бувають різні варіанти маркерів для розмітки. Одні мітки зникають самі за день-два, а інші можна змити водою. Поясок у гердана зазвичай близько 30 см, тому від середньої мітки відкладаю половину – 15 см. Саме тут і почну плести боковину. Тепер закладаємо нитки на верстат, орієнтуємося на розмітку ниток. Для закріплення я накручую нитки на дерев'яний вал. Кожна ниточка має лягти у свою комірку на шпильці верстата. Другу сторону ниток заправляю у верстат за допомогою гребінця із частими зубцями. Це дуже зручно і швидко. Закріплюю другий кінець ниток на вал. І тут важливий момент – правильний натяг. Нитки основи не повинні провисати, але й не мають бути перетягнуті. Пам'ятайте, нитка трохи пружна, і якщо перетягнути, після зняття з верстата ряди бісеру можуть піти хвилями з напливом один на одного. Правильний натяг – це коли нитки рівні, але при дотику рукою легко піддаються. Готуємо робочу нитку довжиною приблизно 4 метри. Зав'язую її вузликом на лівій боковій нитці основи, саме в тому місці, де зроблена розмітка початку плетіння. Вузлик роблю по центру робочої нитки. Так одна половина відразу піде на плетіння, а інша залишиться для майбутнього звуження боковини до пояска. Протягуємо нитку у вушко голки. Набираємо на голку перший ряд бісеру згідно зі схемою. Заводжу голку з бісером під низ ниток основи, так, щоб кожна бісеринка зайняла своє місце між двома нитками основи. Бісер протягую на нитку. Повертаємося в бісеринки ряду у зворотному напрямку. Притримую бісеринки пальчиками. Між бісеринками видно голочку, вона проходить над поздовжними нитками основи. Нитки основи мають бути всередині між нижньою і верхньою робочою ниткою. Набираємо наступний рядок за схемою. Знову заводимо бісер вниз під нитки основи. Та повертаємося голкою назад, поверх ниток основи.
Продовжуємо плести гердан далі за схемою. Продовжимо нитку. Виводимо робочу нитку в попередній ряд. Відрізаємо нову нитку приблизно 2,5 метри. Складемо разом кінчики старої й нової нитки та зав'яжемо вузлик якомога ближче до плетіння. Робимо ще один вузлик, трішки відступивши від першого. Затягуємо вузлики. Далі за допомогою голки протягую подовжену нитку вздовж ряду, але не доходжу до самого краю, щоб збоку не було видно нитки. Потім повертаюся голкою у крайній ряд бісеру у робочу позицію. Два короткі кінці нитки зарівнюємо ножицями. Ховаємо їх за допомогою голки в рядок бісеру. До краю ряду не доходимо, щоб збоку не залишити помітних ниток. Акуратно затягуємо нитки, щоб вузлики заховалися в бісер. Обрізаємо хвостики, що залишилися. Продовжуємо плетіння робочою ниткою. Коли місця для плетіння стає зовсім мало, час перекласти наш виріб. Знімаю гердан зі станка. Фіксую бісерне полотно за допомогою затискача до шпильки. Далі беру гребінець. Підхоплюю ним нитки якнайближче до краю плетіння. Обережно притягую гребінець з нитками до шпильки з різьбою. І тепер акуратно закладаю всі ниточки у різьбу, щоб вони лягли рівно та без перекосів. Коли бокова частина вже готова, повертаємося до місця звуження на поясок. Для цього використаємо другу половину нитки, яку ми залишили на початку плетіння. Тепер головна увага до натягу ниток. Потрібно послабити бокові нитки основи, які будуть іти під звуження. Центральні нитки, між якими будуть ряди бісеру, можна натягнути, як завжди. Робимо звуження. Набираємо бісер за схемою. Ряд бісеру підводимо під нитки. Перше та останнє місце між нитками має бути порожнім. Проходимо в ряд у зворотному напрямку. Обов'язково захоплюємо і бокову нитку основи без бісеру. Обережно затягуємо. Зафіксуємо цей рядок. Ще одним проходом захоплюємо ліву нитку основи і притягуємо її до бісерного полотна. Повертаємося по рядку назад. Фіксуємо готовий рядок голкою. Всі наступні рядки звужуємо аналогічним способом. Кожен звужений ряд фіксуємо голкою, щоб стабілізувати плетіння від деформації. Всі нитки основи, які не залучені у вплітанні бісеру, мають розташуватися з боку плетіння. За схемою до цього гердана поясок має довжину 27,5 см, це 119 бісерних рядків. Якщо вам потрібен довший поясок, можна додати ще кілька елементів узору. Важливо пам'ятати,
Узор виглядатиме гармонійніше, коли кольори симетрично повторюються з обох боків прикраси. Є й інший варіант – зробити поясок однотонним білим. Слідкуйте, щоб ряди бісеру лягали вільно один за одним. Не варто дуже щільно плести, бо рядки бісеру після зняття з верстата можуть зібратися хвилькою. Поясок сплетений. Тепер розширюємо плетіння. Бокові нитки знову мають бути з вільним натягом. Набираємо бісер за схемою, заводимо бісер під нитки основи. Розширюємо ряд бісеру на одну бісеринку з кожного боку. Фіксуємо бісер проходом голки в ряд у зворотному напрямку. Для додаткової фіксації проходимо голкою в бісер ще раз вперед і назад. Фіксуємо ряд голкою. Всі наступні рядки розширення робимо так само. Обов'язково фіксуємо рядки голками. Розширення готове, тож знімаємо виріб зі станка разом із голками. Прогладимо плетіння руками від середини до боків. Це допоможе уникнути хвиль у готовому виробі та зробить полотно рівним і охайним. Зверніть увагу, хвилі можуть з'являтися, якщо нитки на станку були надто сильно натягнуті. Також у місцях звуження та розширення узору бокові нитки можуть тягнути полотно, якщо під час роботи їх недостатньо послабити. Ліва і права частини гердану мають бути дзеркальними. Щоб не загубитися в узорі, я роблю контрольні мітки у внутрішній частині прикраси червоною ниткою. Така маленька перестраховка допоможе уникнути помилок у симетрії. Продовжуємо плести другу частину гердана за схемою аж до місця, де обидві сторони зійдуться в кулон. У мене робоча нитка зараз на правій стороні, але ви можете вивести її на ліву, якщо вам так зручніше. Коли друга частина готова, знімаємо виріб зі станка і знову легенько прогладжуємо руками. Закладаємо гердан на станок з урахуванням симетрії. Затискачами фіксую плетіння. Нитки розрівнюю гребінцем. Кожна ниточка має свою комірку на шпильці станка. Фіксую нитки основи до дерев'яного валу. Перевіряємо, чи поясок не перекрутився. Складаю бокові частини гердана одна до одної. Якщо все рівненько, можна сміливо переходити до плетіння кулона. Перекручений поясок – поширений дефект, тому будьте уважні. В нас з обох сторін плетіння є робоча нитка. Я буду використовувати ліву нитку. Іншу нитку можна зафіксувати в плетінні й обрізати. Набираємо довгий бісерний ряд і заводимо його під нитки основи. Коли бісеру в рядку багато, не завжди зручно підставляти його голкою. Бісер протягуємо на нитку, проштовхуємо бісеринки між нитками основи. Починаємо з лівої сторони, де бере початок робоча нитка. Повертаємося, як завжди, в бісерний ряд поверх нитки основи.
Для зміцнення з'єднання ще раз проходимо в ряд. Повертаємося, але не в кінець ряду, а всередину плетіння, де починається бокова частина. Центр з'єднання – слабке місце з великим навантаженням. Щоб бісерні ряди нікуди не з'їжджали, їх потрібно додатково укріпити. Для цього проходжу у декілька бісерин ряду, що зверху, далі ще зробимо закріпку в кількох рядах. Повертаємося в робочий ряд. Зробимо таку ж закріпку і в другій боковинці гердана. Виводимо голочку в робочу позицію. Щоб стабілізувати конструкцію, вводимо довгу голку в бісерне полотно. Набираємо наступний ряд бісеру, проплітаємо його. Тепер знову проходимо в той самий рядок бісеру. Повертаємося у зворотному напрямку. Виводимо голку трішки далі середини. Закріпимо серединку до попереднього ряду. Проходимо в декілька центральних бісерин. Повертаємося в робочий рядок. Коли центр добре закріплений, продовжуємо плести кулон на станку звичайним способом, без додаткових проходів і закріпок. Звужуємо плетіння кулона. Набираємо ряд бісеру і заводимо його під нитки основи. Перше й останнє місце між нитками залишаємо порожнім. Нитку основи справа не захоплюємо голкою, вона лишається вільною. Повертаємося в бісеринки. Проходимо ще раз в цей рядок, бокові нитки залишаються вільні. Робимо справа закріпку до попереднього рядка. Проходимо в кінець ряду і теж робимо закріпку зліва до верхнього ряду. Тут у мене виникли труднощі. Голка із зусиллям проходила в отвори зеленого бісеру. Зазвичай я не змінюю голку на цьому етапі, але оскільки важко робити закріпки, а конструкція гердану із закріпками значно стабільніша, чим без них, я змінила голку на тоншу. З тонкою голкою все дуже легко вдається, незважаючи на багаторазове проходження голки в бісеринки. Проплітаємо далі рядочок на 2 бісеринки вужчий за попередній. Бокові нитки пропускаємо.
Проходимо додатковий раз голкою в бісер. Робимо закріпки з обох сторін. Останні рядки плетіння фіксуємо повністю до попереднього ряду. Робочу нитку ховаємо в бісерне полотно. Додатково робимо декілька вузликів. Зайву нитку обрізаємо. Кулон готовий. Знімаємо гердан зі станка. Забираємо червону нитку розмітки. Я знову легенько прогладжую бісерне полотно руками. Для нанизування низок зручно користуватися роздвоєною голкою. Дві нитки основи протягуємо в голку. Нанизуємо бісер. Перед останню бісеринку краще брати з великою дірочкою або навіть намистину, як у мене. Це полегшує процес ховання вузлика, а ще додає низці ваги, завдяки чому вона красиво лежить. Зручно спершу набрати всі низки, а вже потім переходити до фіксації. Коли всі низки набрані, час їх закріпити. З останньої бісеринки витягуємо одну нитку. Я використаю для фіксації натягу нитки дві булавки. Одну приколюю біля основи низки до бісеринки гердана, другою булавкою фіксую останню бісеринку низки, розвертаю її, щоб кругла боковинка була внизу. Важливо слідкувати, щоб натяг нитки в низці був не надто сильний, бо тоді низка просто буде стирчати, а не вільно лежати. Виставляємо низку рівно відносно плетіння гердана, щоб не було перекосів. Зав'язуємо вузлик. Затягуємо його близько до отвору намистини. Робимо ще один вузлик, затягуємо його близько до першого. Нитки, що залишилися, за допомогою голки протягуємо у низку у зворотному напрямку. Вузлик має заховатися в намистину. Залишок нитки обрізаємо. Низка готова. Так само закріплюємо всі наступні нитки на низках. Гердан готовий. Ми з вами пройшли всі етапи плетіння від початку й до останніх вузликів на низках. Сподіваюся, що цей майстер-клас був для вас корисним і надихнув створити власні прикраси. Якщо вам сподобався урок, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями. Попереду ще багато цікавих схем і майстер-класів. Щиро дякую всім глядачам за увагу та підтримку.
Окрема подяка спонсорам каналу. Саме завдяки вам я маю можливість ділитися своїми знаннями та знімати нові відео. До зустрічі на каналі!